Працівники Миколаївського суднобудівного заводу, колишнього заводу імені 61-го комунара, почали отримувати заборгованість по зарплаті. За рахунок збільшення статутного капіталу державного підприємства наразі надійшов перший транш, а це понад 3 мільйона гривень. Кошти вже на рахунках заводу. Цьому передували 4 роки обіцянок, зміни директорів та перекриті міжнародні траси обуреними заводчанами. Отже, чи є надія на відродження суднобудівної галузі у регіоні та чи буде кому працювати далі у сюжеті. Олександр Задорожній працює на суднобудівному заводі вже понад 2 десятка років і попри кризу на підприємстві та борги по зарплаті залишився тут. От бетон відбиваємо, будемо заварювати клик. Делать? А що? Ну, робота є. Робота є. Ну, тільки мало оплачується. Олександр разом з бригадою судноремонтників нині чаклують над великим гідрографічним катером. Він стоїть у плавдоці. Це вже шосте судно, яке відремонтували цього року. Новим контрактам заводчани радіють, адже головне є база та робочі руки. Буде виконуватися роботи по вінтерульовому комплексу, по дизелям, покраска. Тобто всі роботи супутствуючим виконанню докових робот. Чиновники відзвітували, вже є домовленість з військово-морськими силами щодо створення на базі підприємства єдиного центру з ремонту суден. Незабаром зайде до доку ракетний катер «Прилуки». Щодо десантного катеру «Сватова» йдуть перемовини. Військовий флот буде обслуговуватися у нас на підприємстві. І завдячуючи тільки цій позиції, вже не якимось там комерційним речам, завод буде отримувати величезні прибутки. Нині на Миколаївському суднобудівному заводі працює 530 людей. Поточна заборгованість по зарплаті сягає понад 30 мільйонів гривень. Так, да, не в повному об'ємі, але виплачувати текущу заробітну плату. Уже це можна робити, і ми це вже робимо. От в кінці цієї тижня, а наступна буде очередна текуча заробітна плата, закрита всьому підприємству, всім працівникам, а не виборочно, як це було раніше. Чи не у кожного за плечима величезний досвід роботи. Тому на тепер головна задача керівництва суднобудівного заводу – остаточно не втратити кадри. Повністю розрахуватися з боргами по зарплаті обіцяють вже до кінця року. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».